Плутанина з бюлетенями, невисока явка виборців, фотографування у кабінках і спроба самоспалення. У продовження спостерігачі Комітету виборців України фіксували порушення виборчого законодавства на Буковині. Про найбільш резонансні випадки дивіться далі в сюжеті Павла Монахова. Відкрилися всі 114 дільниць. Інформація про явку у Комітеті виборців України не досліджували, однак спостерігачі наголошують, що у першій половині дня вона була невисокою. Серед найгучніших порушень у місті – те, що на дільницях у 5-6 школах переплутали бюлетені. При пакуванні бюлетнів підприємцем-виготовлювачем була здійснена помилка. На одну дільницю дали з іншого округу просто бюлетені. Це десь приблизно по 1400 бюлетенів переплутали. Те, що бюлетені з 21-го округу використовувалися на 32-му, помітили не члени ДВК, а виборець, яка й написала заяву. На цей час вже 26 виборців до цієї останньої, 27-ї, проголосувало за 21-й округ, а не за 32-й. От. Ну і це швидше за все фактично не є навмисне порушення, а головотяпство членів ДВК, які зразу не підрахунку. Ну, не тільки ДВК. І, звичайно, друкарні. Тому у міській виборчій комісії ці бюлетені визнали недійсними і виготовили нові. За словами спостерігачів, не лише це збивало людей з пантелику. Виборці дуже довго знайомлюються з бюлетенями, і вони це роблять поза кабінками. Вони хочуть ще раз подивитись, де там їх кандидат, розібратися різницю між обласною і міською радою. Найскандальнішим випадком порушення у Чернівцях було фотографування бюлетенів у кабінках для голосування. Зокрема, на студентській дільниці по вулиці Південно-Кільцевій, 4Б. За підозрою у підкупі виборців станом на 15-ту годину затримано 3 осіб. Ці люди показали після фотографування своїх бюлетенів, вони показали фотографії своїх телефонів, де чітко видно, що галочка проставлялася конкретно за одну політичну партію і за конкретного кандидата. На даний час проводиться перевірка за вказаними фактами. Ще поки що ми утримуємося від таких надання детальної інформації від коментарів. Надалі, я думаю, що проведемо повну всебічну об'єктивну перевірку. Серед іншого, у суботу на 514-й дільниці не дорахувалося 50 бюлетенів, а сьогодні на 547-й дільниці в онколікарні бракувало 10. За словами представників Комітету виборців, ще гірша ситуація в області. У Глибоці не вистачило 180 виборчих листків до обласної ради і 84 до районної. Непоодинокі випадки, коли в бюлетенях було зазначено ім'я кандидата, який знявся з виборів, або ж навпаки. Тут буде дуже багато скандалів, буде багато судових позовів, тому що якщо є бюлетень, який не відповідає тим поданням або тим заявам, то є всі підстави для того, щоб визнавати вибори недійсними. Надзвичайна ситуація сталася у Сокирянах, де місцевий житель зайшов на дільницю у нетверезому стані і здійснив спробу самоспалення. Втім, спостерігачам вдалося запобігти трагедії, а сокирянці передали до рук правоохоронців. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.